Південно-африканська правозахисниця Джоан Левсон викупила порося з ферми, де на нього не чекало нічого доброго. Жінка привезла звірятко на свою ферму, де мешкають врятовані від бійні тварини. Щоб маля не сумувало, Джоан запропонувала кілька іграшок, зокрема полотно та фарби. І хрюня здивувала нову господарку, почавши малювати, за що й отримала промовисте прізвисько Пігасо. Порося так пристрасно малює, що має вже персональну галерею, а колекціонери купують його роботи за $2000. У вільний від роботи час Пігасо обожнює бігати пляжем та грати у футбол. Неважливо, хто ти, якщо маєш вдачу.